Чемпіонат Європи по космічному моделюванню, який проходив в болгарському місті Каспічан, стартував 24 серпня, що співпало з Днем Незалежності України, розповідає президент Федерації ракетомодельного спорту Ігор Волканов. Отже, свято додало нашим спортсменам снаги продемонструвати високі результати та гідно представити нашу державу. В чемпіонаті взяли участь 165 спортсменів із 14 країн. Незважаючи на серйозних супротивників, наші ракетомоделювальники продемонстрували гідний результат. Перший виїзд оказався успішним в тому сенсі, що команда выиграла одно золотое место в командном зачете, это класс высотных моделей. То есть это модели на высоту полета с электронным альтиметром. То есть специальное электронное устройство, которое размещается на борту ракеты. Модель стартует в двух ступенях. И специальный прибор, там, процессор, там, датчик давления, они записывают необхідні всі параметри по давленню, по висоті. Високі результати показав дніпропетровський школяр, 9-класник Олександр Головін, отримавши титул чемпіона Європи в класі моделей по тривалості польоту. Повинні бути легкі моделі, ленти спеціально хорошо підібрані під різну погоду. Ну, мені якби повезло з лентами, з моделями. Вага ракети Олександра складає лише 15 грам, і всі деталі юнак виготовив самотужки. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.